Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини. Близько п'ятої ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Возловий Куп'янського району. Пошкоджено житловий будинок. Загинула 73-річна жінка. На місці працюють екстрені служби. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння вів обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Петропавлівка, Ветеринарне, Стрілече, Гатище, Вовченські хутори, Шийківка, Чернещина та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Рятувальники звітують, протягом доби сталася одна пожежа, спричинена обстрілами російських загарбників. Вчора о 7 ранку внаслідок чергового обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у прифронтовому селі Петропавлівка Куп'янського району. Цього разу зайнялась господарча споруда на території приватного домоволодіння. До місця події виїхали рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі трьох оперативних відділень. На час їх прибуття площа пожежі складала 50 квадратних метрів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці локалізували вогонь о пів на восьму та ліквідували його остаточно о 7:37. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 89 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники надійно тримають свої позиції. Ворог намагався вести наступ в районах Синьківки та Іванівки, але під вогнем ЗСУ відступив з втратами. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків, новини.